Атмосфера. Свобода. Самотність. Тум. Страх. Мене звуть Марія Григорович, я креативний директор Stalker 2. Ми сьогодні познайомимо вас з нашим світом і нашою грою трохи більше. Ми покажемо проходження одного з квестів на регіоні Болота. Ми сподіваємося, що наприкінці цього відео вам стане зрозуміліше, що це за світ і як багато душі і сил ми у нього вклали. Мене звуть Євген Григорович. На Stalker 2 я Game Director і керівник студії. Роблячи Stalker 2, постійно мали дивитись назад на той успіх, котрий заклали розробники першої частини, бо ми не можемо зробити менше, ніж якийсь новий рівень. Всім привіт! Мене звуть Дмитро Ножко. Я є Lead Level Art GC Game World. І я відповідаю за те, щоб світ Stalker 2 був великий, красивий та візуально цікавий. Stalker 2 зайняв особливе місце в моєму серці. Чорнобильська катастрофа – це історія моєї родини і моє дитинство. Реальна зона мене оточувала, лякала, але водночас надихала і надихає досі своєю мертвою безтурботністю та незримою, але смертельною небезпекою. І тому досі вчизове безліч місць, у яких відчувається привід того часу. І на руїнах цього реального світу ми створили наш світ, давши в нього свою унікальну історію. Привіт, мене звати Ігор Довготелес, я тімлід відділу синематиків, і ми працюємо в грі над катсценами. Цей світ для мене дуже важливий, тому що можна впевненістю сказати, що я, як і всі розробники цієї гри, ми проводимо в ньому більшість часу останні роки. Його не можна порівняти, поставити ряд поряд іншу гру, бо такої іншої гри немає. Від Stalker 2 є величезним, безшовним, відкритим світом, що складається з аж 20 регіонів. І кожен регіон має свої особливості. Архітектуру, мешканців, аномалії, навіть природу. І багато хто з них цілком мав бути повноцінною окремою грою. Навіщо така велика зона? Тому що вона про свободу. Щоб дати це відчуття свободи, щоб дати це відчуття самотності, щоб дати це відчуття тривоги. В грі майже немає закритих бар'єрів, котрі не пускають гравця кудись. Тобто в більшості випадків гравець може відвідати будь-яку локацію. Більшість наших локацій мають реальні прототипи. Деякі ми реалізували точнісінько, деякі трохи прикрасили або переробили. Ми переглянули купу референсів, ретельно вивчили все реальні локації, природу зони. Це вкрай незвичайне поєднання сеттингів, яке засноване на реальному світі, і особливо мені ця ідея та її реалізація здаються дуже оригінальними. Для мене Stalker 2 в першу чергу це рольова гра. Гравець відіграє, він знаходиться в тілі людини-сталкера, і гра дає можливість бути дуже різним сталкером. Іди куди хочеш, роби що хочеш, відчувай що хочеш, приймай свої рішення, може все що завгодно. І оця свобода – це основа сталкеру. Скіф перший потрапляє на болото. Регіон колись населений людьми. Тут немає сталкерів, але є багато інших небезпек. Суть цього квеста – це вимикати прилади, щоб отримати доступ до ключової локації – з бази чистого неба. Скіф – це звичайна людина з дуже непростою долею. Він не є супергероєм, а він при цьому має складний характер. Не дуже любить говорити, але він не боїться діяти.
За одне проходження ви не зможете подивитися весь контент та познайомитись з усіма. В залежності від ваших виборів ви будете отримувати трохи різну історію, трохи різні квести, стикатися з кимось новим. Якщо ви будете потім перепроходити, ви будете опинятися на іншій стороні барикад, так сказати, і дивитися на це іншими очима. В оригінальній трилогії була локація «Згоріли кута». Вона була оточена аномаліями і смалками. Як ви бачите, вони вся ще тут. Це аномальне поле смалок, в якому ми знаходимо артефакт за допомогою детектора. Ми провели велику роботу, щоб дозволити гравцям глибше поринути в основний сюжет гри. Ми прагнули візуалізувати події та персонажів, з якими ви зможете познайомитися, і чиї цілі та бачення ситуації можуть вам відгукнутися. Зрештою, вибраний вами шлях відкриє вам зону з унікального боку. Основа, яку ми закладали в дизайн, що гра має давати досвід буття сталкера при грі і без сюжету. Напевно, один з основних рушіїв прогресії гравця, сили гравця – це знаходження в світі нового еквіпу, або зброї, або атачів, апгрейдів. І більшість цього приходить не з прогресії по сюжету, а з цікавості і дослідження світу. У цій зоні на гравця спочатку нападають сліпі собаки, а потім псевдособака. Псевдособака приходить зі зграю своїх фантомів. Їх візуально не відрізнити. Щоб перемогти, гравець має знайти справжнього собаку і вбити його, позбувшись його і всіх фантомів. Determine the exact date of our return at this time. In order to keep the base secure in the absence of scientific personnel, I have reconfigured 5 emission monitoring beacons. In addition to reading higher order psi effects, their functionality has now been supplemented with the emission of psi radiation into the surrounding environment. I hope that this will be enough to keep everything intact until our return. За аудіологу ми чуємо, що якийсь каланча розповідає про те, що їх група залишила цю місцевість і залишили включеними певні маяки, котрі служили їм для того, щоб попереджувати про викиди. Вони налаштували псі-радіацію для того, щоб захистити свої позиції. Псі-радіація, вона вас вбиває. Тому це скоріш як попередження і додаткове розуміння, як з цим діяти.
винний погреб не такий порожній. Тут мешкають тушкани. В даному випадку було б доречно кинути в них гранату і після цього розібратися вже пістолетом з тими, хто залишився. Не забуваємо стежити за станом скіфа. Він може бути голодним, він може хотіти спати, як справжня людина. Кожна така міні-проблема, вона знижує його ефективність. Тому треба завжди з цим стежити. В оригінальній трилогії багато локацій були недоступні гравцям, і в Stalker 2 ми відкрили їх. Наприклад, цей церковний льох. Тут не можна було побувати в оригінальній трилогії. Всередині – лігва тушканів, а також зачинені двері. Треба простоліти доступ через щеліну в стіні, і тоді ми потрапляємо в кімнату, де нас чекає нагорода. Тут ми бачимо церкву. Це центральна і найпомітніша локація району болоту. Це лігва кота Бойона. Він імітує голоси сталкерів, які кличуть на допомогу. Недосвідчений сталкер йде на голос і потрапляє в поцюрі цьому мутанту. Напевно, одна з найважливіших задач для відтворення цього світу і для відчуття справжності його, це штучний інтелект, котрий поділяється, напевно, на дві категорії. І це один напрямок штучного інтелекту – це мирна поведінка. Інший напрямок – це поведінка, мотивована наявністю ворога та загрози для себе. Ми штучний інтелект не підказуємо, де знаходиться гравець. Тобто, якщо він його побачив, він знає, якщо гравець сховався, інтелект починає будувати гіпотези, а де знаходиться гравець. Він не знає, куди він пішов, але він починає робити гіпотези, де він може бути, і з плином часу він ці гіпотези перераховує і починає шукати гравця. Для сталкеру ми реалізували доволі багато різноманіття в зброї, тому сумарно це виходить 35. У зброї є великий потенціал для різноманіття, тому що одна і та сама зброя з різними апгрейдами або атачами починає відчуватись інакше. Активувавши вежу, ми стрибаємо на малю подушку. Річ у тим, що не все на малій в зоні небезпечне. Деякі можуть навіть допомогти. Подушку можна використати для того, щоб м'яко приземлитися і не тримати шкоди при падінні. Робити гру, яка настільки у багатьох аспектів про свободу, це дуже важко технічно, це дуже важко взагалі по часу, тому що свобода – це
означає, що кількість варіантів, якими піде гравець і що він буде робити, вона росте в геометричній прогресії. Це просто невимовна кількість всього. А що, якщо він буде робити оце? А що, якщо він потім зробить оце? А що, якщо він вб'є оцього? Вона сягає десятків тисяч варіантів. І кожен з цих варіантів ти повинен намагатися покрити і зрозуміти, а який досвід ти даш своєму гравцю. Хтось на вишці давно залишив снайперську гвинтівку. Можливо, це був хтось з чистого неба. Тепер, відібравши її, у нас є можливість ефективніше перейти наступну локацію. Вона опрацяє ліміт по базі, скільки він може нести. При перевантаженні втрачаються можливості для дуже швидкого динамічного пересування, і гравець вимушений зупинятись або приймати рішення: так, я залишу це тут і піду далі, або я залишу, повернусь до цього пізніше і піду далі. Вони встають, це зомбі. Треба пам'ятати, що зомбі завжди будуть підніматися, скільки б їх не вбивали. Найкраще, що можна зробити, це стріляти в голову. Бачимо на горизонті насосну станцію. Ще одна знайома нам з попередніх серій локація. І бачимо, що вся станція кишить зомбарям. В даному випадку нам дуже в нагоді. Зброя з гарною оптикою. О, і тут контролер. Тож нам треба як можна скоріше добігти до контролера, покінчити з ним. А кожна його атака підвищує рівень псі-радіації і повільно нас вбиває. Сталкері другому угрупування іноді можуть змінити свого голову, іноді вони можуть розколотися, іноді вони можуть робити щось, що буде здаватися гравцю, ну це взагалі не відповідає їх ідеології, як і у реальному житті, де люди, навіть коли ідеологічно здаються один одному дуже близькими, потім виявляється, що є якісь моменти, які їх повністю розділяють на якісь там нові угрупування. В оригінальній трилогії було приділено небагато уваги побуту людей у зоні, тому ми це реалізували у другій частині гри. І тепер кожна з угрупувань є певна особливість при облаштуванні свого постійного притулку. Наприклад, вільні сталкери вважають за краще навіть у своїх постійних таборах залишатися на самоті або в невеликих групах. Довг так само прихильний до військової дисципліни і порядку. Але найскравішим, мабуть, є колись населені таборі моноліту. Особливо страшно вони виглядають у таких місцях, як дитячий садок або школа. Ось контраст дитячих ліжечок, іграшок та безголовних тіл поруч виглядає вкрай моторошно. В тебе є змога дізнатися історії цих людей, взаємодіяти так, як би взаємодіяв з ними реальний сталкер.
Мені здається, нам вдалося це передати. Ця гра буде цікава і тим, хто зацікавлений сюжетом, і тим, хто зацікавлений, наприклад, пройти у друге, у третє, у четверте, ігноруючи сюжет, просто вивчаючи цей світ. What have I done wrong? Why have you abandoned me? Was I not your voice? What have I done to deserve your silence? Why must I wander in the dark without my brothers? Without purpose? Answer me! Forgive me. I know I must not doubt. But how can I know your will if I cannot hear you? Show me the way. Let me know I am not alone. І ми бачимо, що це продовження того самого діалогу, котрий нам знову ж таки розповідає про Фауста і про його мольбу до Моноліту, я думаю. Тому що ми знаємо, що після відключення всіх установок більшість монолітівців прокинулися і перестали чути голос Моноліту. Ми не хотіли робити гру значно простішою, щоб гравцю було комфортно, тому що, як на нас, це вбиває відчуття справжності. Якщо гравець має багато шансів на помилки, він не помирає, він має регенерацію хітпоінтів. Ні, тоді це не сталкер. Ця постійна динаміка і неочікуваність, вона, як на мене, створює саме цей цікавий досвід, котрий після закінчення бою, коли починається якийсь момент затишшя, пережити і відчути ці кайфові моменти, котрі в тебе були, і ті рішення, котрі ти мав швидко прийняти, щоб вижити в цій ситуації. О, це плоть. Плоть – це колись була свинка. Всі мутанти зони мають предісторію. Плоть – це колишня домашня свиня. Над собаками проводили експерименти. Контролер був колись людиною, тому він так само намагається влаштувати свій побут, як людина. Тобто в сталкері ти не качаєш свій рівень левел 1, 10, 15, 80, 100. Ти прогресуєш
тим, що ти починаєш краще знати цей світ, швидше реагувати. Як на мене, це саме те, що гравці очікують від сталкера. Ну, мені здається, нам вдалося досягти балансу, коли для гравця гра одночасно і челенджева, і одночасно залишає великий простір для винагороди. Дуже часто бувають ситуації, коли буквально молнія б'є або в наших ворогів, або десь поруч з нами. Це завжди або допомагає, або псує плани. Ми взялися за один з найскладніших в історії українського геймдеву, як мінімум, проєктів, і найскладніший для нас. Ще на початку це було дуже амбіційно. Але з часом це ставало ще амбіційніше і при цьому складніше, і при цьому ще цікавіше робити. Працюючи над катсценами для гри Stalker 2, нашою головною метою було розширити ігровий досвід та додати більше деталей у ключових моментах основного сюжету. У процесі роботи над катсценами ми пройшли всі ключові етапи розробки. Розкадрування, схеми та аніматики стали важливим інструментом, що дозволяли ітеративно опрацьовувати сценарії та ретельно готуватися до зйомок з використанням технології захоплення рухів. Завдяки наявності власної студії захоплення рухів, аніматори та режисери могли безперервно вдосконалювати роботу, досягаючи гарних результатів. Decided to play soldier with me. But we can't quite seem to get all the pieces to fit. Maybe you can figure it out. Поступово світ гри оживав. Він сповнювався звуками, музикою та голосами героїв, створюючи відчуття справжнього життя. Можна впевненістю сказати, що для гри Stalker 2 ми розробили до 3 годин катсцен. Це більше 43 одиниць. Це майже як велике кіно всередині великої гри. Концептуальна робота над локаціями, пристроями та персонажами допомогла глибше зрозуміти ігрове середовище та створити первинні версії локацій на ранніх стадіях. Ми провели велику роботу, щоб дозволити гравцям глибше поринути в основний сюжет гри. Ми прагнули візуалізувати події та персонажів, з якими ви зможете познайомитися, і чиї цілі та бачення ситуації можуть вам відгукнутися. Зрештою, вибраний вами шлях відкриє вам зону з унікального боку. Ви тільки погляньте на це! Однією з найважливіших функцій катсцен є ретельне опрацювання та деталізація ігрових персонажів. Через катсцени гравці поступово знайомляться з ключовими персонажами, пізнаючи їхні мотиви та розуміючи, як минуле впливає на їхні дії у сьогоденні. Цей процес значно впливає на сприйняття гравцем світу, гри та зони в цілому, формуючи його рішення та визнаючи наслідки його вибору.
над цими катсценами працювала абсолютно вся студія, тому що починаючи від моделей, продовжуючи локаціями, частиною ігрового світу, персонажами, тим, як персонажі звучать, які у них голоси в українській локалізації, в англійській локалізації, те, як звучить музика, те, як звучить саунд кожної секунди, кожної катсцени, те, як рухаються персонажі, те, як рухається у них обличчя, як все це працює загалом, це робота всієї команди, всієї студії. І при цьому всьому, я думаю, що ми витратили на це все майже 3 роки інтенсивної роботи. Тобто ми знаходимося зараз біля тої точки, коли все це піде у відкритий світ, у відкрите життя. І дуже хочеться побачити, як люди сприймуть це все. Напевно, найбільше досягнення для мене в «Сталкері» — це не сама гра, а той шлях, котрий пройшла ця розробка, котра пройшла ця гра для того, щоб вона вийшла. І та кількість людей, котрі вклали частинку себе, своєї творчості в створення цього світу. А мене захоплює те, як він не перестає дивувати мене знову і знову, навіть через роки розробки. Це дуже схоже на занурення під воду. Перші метри сонячно і гарно, не така вже зона і страшна. Але чим далі ми занурюємося, тим стає холодніше і темніше. Ми починаємо чути, як важко і голосно б'ється наше серце. Цей спуск не завершується. В якийсь момент ми зрозуміємо, що шляху назад більше немає. Ми занадто глибоко. Єдине, що залишається, продовжувати цей дайв у холод і темряву, під неймовірним тиском. Дуже мало шансів вижити, єдина надія на чудо. Там, десь глибоко у безодні. А навіть якщо б нічого цього не траплялося, це був би вже величезне досягнення почати проєкт і зреалізувати його. Зі всіма цими складностями я відчуваю нас, як що ми супергерої. Неможливо зробити щось подібне, як цей світ і цей сюжет, і ця гра, коли ти один, чи коли тебе мало, чи вас мало. Тільки командна робота і кооперація справжніх талантів, спеціалістів у своїх напрямках, тільки за таких умов, через череду певних поразок і перемог, можливо прийти до моменту, коли щось нове, таке велике, величне і масштабне справді створюється і починає своє життя. Я справді пишаюся бути саме частиною цього. «Сталкер 2» буде для гравців і для нас в будь-якому випадку унікальною грою, тому що її робить українська компанія, і історія, котру ми розповідаємо, і зі сторони сюжету, зі сторони там, способу подачі історії, і зі сторони дизайну ігрового процесу, це буде зовсім інша історія, бо вона розказана під іншим кутом. Це можливість більше заінтересувати, познайомити, зацікавити людей з усім тим, що є для нас рідним і українським. Ми мріємо, щоб ви закохалися у цей світ, щоб ви могли себе уявити в ньому, щоб ви могли знайти себе в ньому, щоб ви отримували задоволення від процесу, не думаючи про кінцевий результат. І навіть якщо це буде просто задоволення від класного шутеру від першого лиця, ми сподіваємося, що ви його запам'ятаєте, тому що він інакший, він живий. Все, що ми робимо, це для того, щоб вам сподобалося. Ми мріємо, щоб так і було. Проєкті займатися розробкою цієї гри і працювати з цими людьми, цією командою. І це була найкраща подорож по розробці за моє життя.